Привіт, дорогенькі друзі! Халю це за мен. У нас сьогодні середа, традиційно. Ми в ефірі. І сьогодні, як завжди, тафель. Але перед тим, як показати традиційно, що ми отримали на тафелі, я вам розповім дуже цікаву історію. Вчора ми здавали прюфунг А2. Це внутрішній прюфунг для самоперевірки, але який показує, звичайно, вам результати вашого навчання після А1, після А2. І, звичайно, цей прюфунг для самооцінки, в першу чергу, ваших знань. І ось у нас група така дуже цікава, чимало українців, більше половина українців, албанець з Африки, хлопчик, 28 років, албанець десь мого віку, потім з Росії моя ровесниця, жінка така дуже гарна, за 50, з Іраку, яка тут дуже довго живе, 11 років. Потім дівчина дуже класна з жінка з Ірану, а дівчина з Іраку. Молода дівчина за 20 років, дуже розумненька, інженер за фахом. І вона вже перед тим, як їхати в Німеччину, вчила, я так зрозуміла, інтенсив німецької мови. Коротше кажучи, а то більшість у нас українців, звичайно. А, із Сирії ще хлопець, 30-щось років. І от, ми, звичайно, ходимо в школу стабільно, сумлінно намагаємося, від скільки від це в нас залежить. І ми, звичайно, готувалися з нашими викладачами до прюфунгу, спасибі їм величезне. Вони нам давали зразки, ми писали пробний хьорен. Хьорен – це слухання німецької мови. Ну, в принципі, непогано понаписували. Я взагалі написала на 12 з 15 балів. Тобто це найвищий був результат серед українців. Зі мною написала так само дівчина з Іраку, яка вчила німецьку мову. Я вчу німецьку мову з 24 січня на цих курсах. Але я, чесно кажучи, вміла читати і знала деякі слова, але її було взагалі обмаль, тому що у нас був факультатив у гімназії. І ми проходили німецьку, поверхово, але в нас дуже була чудова вчителька, моя землячка, у якої донька була в Німеччині, і вона от нам викладала німецьку мову. Тобто азі, дифтонгів, в словах, я, слава Богу, не плутаю, на відміну від моїх співвітчизників, яким вони дуже важко даються, і наголоси на словах вони ставлять неправильно, не знаю чому, у них оце «арбайтен», типово оці ауслендрівські, не можна так казати, і це взагалі на слух не лягає, арбайтен, і так далі. Тобто, всі навчаються, всі дуже стараються, група розумна, нас викладачі наші хвалять весь час, кажуть, що група сильна. Вчора ми писали прюфунг. Що ви думаєте? Хьорен був дуже складним. В дуже швидкому темпі. Тобто матеріал сам в слуханні був нескладний, відносно нескладний. Особливо там, де два рази, то це взагалі у мене помилок там не було. А там, де серединка по одному разу, дуже був швидкий темп, колосально швидкий. Знаєте, як реклама на радіо. І щось таке сказали, і зрозумів, молодець, не зрозумів, далі. Потім це три розділа Хьорена було, потім наступний розділ був Лезен. Хто вчиться, той прекрасно знає. Лезен також складається з декількох розділів. І Шрайбен. А Шрайбен – це написати треба було лист. І ми дуже багато писали зразків, листів, і написали лист. У мене результати з українців, я думаю, мабуть, що найвищі. Бо я сьогодні, чесно кажучи, не пішла. У нас сьогодні передали штурмове повідомлення біля 11-ї години. Всі мобільні телефони у Німеччині, у нашому регіоні завібрували. Вискочило повідомлення «Ахтунг-Ахтунг», червоне, потім воно почало мигати біле-червоне. Тобто я прочитала, і у нашому регіоні сьогодні дуже-дуже сильні вітри. І я вирішила, що не піду в свою улюблену ФАУХС на останній урок.
Це для мене, звичайно, не традиційно, але я сьогодні, вибачаюсь, прогуляла. Але на тафель я сходила, щоб вам зняти гарне відео. От, да. Значить, ми з росіянкою написали на 90 балів. Наша пані з Ірану, яка старшого віку, написала на 91 бал, яка 11 років тут живе. І ця дуже розумна молода дівчинка з Іраку, яка жила в Сирії, а потім вона в Сирії почалася війна, і вона приїхала в Німеччину. От, і вона написала на 92 бали. Але ці люди володіють німецькою мовою дуже-дуже вільно. Тобто, ну, як вам сказати, на мій погляд, в принципі, результат непоганий. Враховуючи те, що глобально німецьку мову я почала вивчати лише з 24 січня. Ось так. Тобто, чесно кажучи, я дуже задоволена, бо я не чекала. У мене завжди така фішка занижувати свої вміння. Більше я не буду цього робити. Ну, якщо, знаєте, ну це вже або є, або нема. Ну, буду від цього відвикати. От. Але, тобто, результати непогані. Я дуже задоволена. І це якраз наша компанія. Ми всі дружимо. Дуже в нас класна така інтернаціональна компанія. Спасибі дівчатам, вони кльові. І, ну, у нас все там, слава Богу, дуже гарно. У стосунках. Тепер ми будемо махен-паті. Коротше кажучи, от. Ну, далі. Так, що я хочу сказати? Висновки щодо іспитів. Вчіться з задоволенням, тому що німецька мова, ну, от який я зробила висновок, дається тим, хто її любить і поважає, так як і країну. От, наприклад, я безмежно вдячна німцям за те, що вони нас прийняли, за те, що вони нам дають і житло, і таку турботу. Чесно кажучи, ви знаєте, я маю вищі освіти чудові, але я ніколи не відчувала такої стабільності. І, знаєте, ми тут ніхто, по великому рахунку. Ми звичайні біженці. Але так, як про нас турбується Німеччина, про нас Україна ніколи в житті не турбувалась. Хоча безмежно люблю свою батьківщину. І безмежно їй вдячна. І за освіту, і за свій будинок, і за моїх найпрекрасніших у світі для мене батьків, і за мою дитину, і за все-все-все. Я вдячна Україні. Але, знаєте, ну, є з чим порівнювати. Я не кривлю ніколи душою, тому я кажу так, як є. І все. Все. Значить, вибачте за таку болтологію, за такий ліричний і довгий вступ. Переходимо до тафеля. Як завжди, починаємо з хлібобуличних виробів. Дивіться, тут 4 булки, вже було 2 смачнющі, якісь такі булочки біленькі, гарненькі. Мала вже їх з'їла. Хліб, тости. Вони тут називають тости, у них є хліб, а є просто тости. Це вам і тости білі. 375 грам. Зелень. Ось. Це регіональна у них компанія Нідерзахсена. Далі. Базилік. Наступний. 3 цукіні. Я дуже люблю цукіні, особливо на грілі. Баклажани дуже люблю і перець червоний. Багато моркви, як завжди. 3 паприки. Сьогодні мені дали дуже багато перця чілі. Буду сушити, знаєте, так як в Україні. Вішати десь, щоб висихав. Мабуть, на чердак занесу, на рівної є чердак, буде сохнути перед чілі. Так, аж 12 помідорів з деревенних дали. Далі, і з овочів, по великому рахунку, це все. А, капусту, отаку дали, салат. Так, далі переходимо. Яблука парочку, аж 15 бананів. Нектарини, які я дуже-дуже люблю. А, це інжирні персики, я перепрошую. Далі йогурт, сливи, черешні, 6 ківі, 2 авокадо, супер шикарний величезний ананас, тісто для піци, зараз заморожу, класні кістечка, верх як у Павлової, тобто такий запечений, ви зрозуміли, пізе. Тепер молочко. Безлактозне, кавочка розчинна, ми робимо з неї, знаєте що,
цей італійський десерт збиваємо з цукром, з водичкою, і це так смачно, смачно, смачно. І цукерки класні. Ось стільки. Тобто, якщо ми побачимо загальну картину, то ми отримаємо ось таку красу. Так що я вам всім хочу побажати всього-всього самого найкращого. Хто в Німеччині, будь ласка, ніколи не занижуйте свою самооцінку, просто будьте сумлінні, виконуйте всі закони, намагайтеся полюбити цю країну, якщо, наприклад, вам нема куди повертатися, то це взагалі вам треба зробити таку, знаєте, переоцінку цінностей. І Україна наша – це просто неймовірна країна. Це країна просто найзручніша для життя. Але ж, ну ж бачите, що багато кому нема куди повертатися, на жаль. І багато хто сюди приїхав, але завжди щось критикує, критикує, критикує. Переставайте критикувати і починайте любити своє життя і людей поруч, тих, які вас оточують, ті всі зручності, які вам надає країна. І хто в Німеччині, вам ще дуже-дуже пощастило. Тому що я була в Болгарії, мені дуже подобається Болгарія, як сонячна країна, Чорне море. Ну, тобто, у Болгарії ти приїжджаєш, і ти не відчуваєш, що ти взагалі за кордоном. Хоч Болгарія – це вже частиночка Євросоюзу. А от Німеччина, звичайно, це рівень. Хоча я не була ні у Бельгії, ні у Данії, не була у Нідерландах також. Ну, коротше кажучи, ось так. Все, всім бажаю всього-всього самого найкращого. Дякую, що дивитесь, обіймаю. І всього-всього-всього вам. Хай у вас буде все лише саме-саме найкраще. Все. До нових зустрічей. Да, і слава Україні, героям слава, смерть ворогам.